щастя. Ви на каналі «Український аграрій» і мене звуть Кутюнник Владислав. Сьогодні ми присутні на полі соняшника. Це Чернігівська область. Піски, супіщані ґрунти, легкі ґрунти. Але в цьому році, як ніколи, скільки дощів випало за цей період вегетації, який вже на сьогодні у даному господарстві складає в межах 200 мм. Як ніколи усугубив ситуацію з соняшником. Тут посіяний гібридньома. На даний момент є дуже багато проблем з ущільненням ґрунту. Кірка ґрунтова не дає нормально рослині розвиватися, а щоденні дощі чи через день все це погіршує ситуацію. Є два варіанти, як на мене, як мінімум. Ну, не рахуючи мікродобрив, антистресантів, чого вам точно запропоную. Це чекати антистресантів, поки привезуть. Друге, чекати, що рослина сама якось справиться з цією ситуацією. І третій варіант, щось робити з механікою ґрунту. На даному полі зараз ми почали використовувати культиватори від компанії Atritec, Fighter. Щоб сказати, що ми задоволені на всі 100%, як було в рекламі, і ви можете подивитися, що так класно, швидко ходить культиватор, і все так ідеально. Ні, далеко не ідеально, тому що є свої особливості на цьому полі через те, що рослини нерівномірні, вони від висота там, від 3-5 см до 30 см. Він нерівномірний, тому що ґрунт тут неоднорідний. Є і піски, є трошки супіщаного, є трошки чорнозема. І в залежності від типу ґрунту, то і розвиток рослини є різний на даний момент. Цей культиватор бачить, в принципі, міжрядний рядок. І якщо все правильно ведеться, веде механізатор, то проходить якісний обробіток ґрунту по міжряді. Цікаво, аналогічні системи представлені на ринку України. Ви можете використовувати любі, які, на вашу думку, вам підходять на господарство. Але головне, щоб ви зрозуміли, що не завжди так, як в рекламі, може бути у вас на полі. Тому що якщо б соняшник був однорідний, наприклад, 20-30 см, культиватор ідеально веде, тому що у нас є поля, ми вже використовували там, так, там швидкість ми піднімаємо до 14 км на годину. Але в даному випадку, на таких проблемних площах, ми зараз, можна сказати, працюємо як рятувальники більше, а не як працюємо на швидкість і на гектари. Так що, будуть запитання, звертайтеся, буду радий відповісти. Гарного дня, удачі!